колі режисера Яна Свирака розпочав цикл чеського кінематографа у Хмельницькому. Фільм отримав визнання не лише на батьківщині. Стрічку встигли переглянути майже 3 мільйони глядачів. Ось саме цей фільм «Колі», який ми сьогодні показуємо, він отримав «Оскар» та «Золотий глобус». Тобто у нього дві престижних міжнародних нагороди. Це така трагічна комедія про чоловіка, який вже думав, що втратив все у своєму житті, але доля зробила для нього сюрприз. Глядачам стрічка приглянулася через глибину сюжету. У ньому чоловік залишився один на один із маленьким хлопчиком Колею, і попереду на них чекає довгий шлях до усмішки і любові. Я думаю, він полюбився тим, що він простий, і кожен може у ньому знайти щось повчальне для себе та зробити правильні висновки. Ну, тобто, я думаю, за це люди і люблять фільми, коли можна з нього щось винести для подальшого себе та своєї користі. Перегляд фільму в оригінальному звучанні дає можливість легше вивчити іноземну мову. Також це чудова нагода для людей, які хочуть вивчити чеську мову, оскільки буде звучати чеська мова з українськими субтитрами. Усі фільми в рамках програми переглядів отримали почесну нагороду «Оскар». Покази будуть проходити з 2 лютого по 27 квітня. Вже 16 лютого можна подивитися фільм «Потяги особливого призначення». Оксана Медведєва, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».